Компанія Coca-Cola впроваджує нову упаковку для своїх напоїв. Кола у пластикових пакетах уже продається у Південній Америці, та скоро її можна буде купити по всьому світу. Випуск напою у пластиковій тарі, що нагадує пляшку, викликаний потребою людей економити. Жителі Південної Америки, купуючи бутильовану Coca-Cola, відразу переривали її у пакет, щоб не сплачувати депозит за скляну тару. У компанії звернули увагу на цей факт і почали випускати брендовані пакети. Coca-Cola постійно експериментує з упаковкою для своєї продукції. Так, у Великій Британії відпускають напій у пляшці об'ємом 375 мл, щоб було зручно класти у кишеню.